Чернігівець Платон Гальперін став чемпіоном України з класичних шахів на всеукраїнських змаганнях серед юнаків та дівчат до 20 років. Ігри проходили у Миколаєві з 21 лютого по 3 березня. У цій категорії Платон набрав 7 очок. Він також брав участь у блискавичних іграх, де посів 3 місце, та швидких, там він став другим, повідомляє Федерація шахів України.